Ще один вдалий виступ нашої юної землячки Івани Мельничук відбувся на фестивалі повітряних зміїв в Італії. На цей форум вона поїхала як переможниця міжнародного фесту повітряних зміїв, що проходив у Болгарії. Захід не передбачав конкурсного змагання, однак став чудовим культурно-науковим дозвіллям для 12 підлітків-українців. Івана запускала свого літуна під Криворізьким стягом. Ми піднімали свої прапори, кожен з дівчат брали прапор міста чи селища і, накидували і в ним намагалися запускати, показати, що ось ми з України. Я от тоді накинула прапор Криворіжжя. Путівку на триденний Skyfest до Італії надала дитячій команді громадська організація «Українська асоціація повітряних зміїв». Криворізька учасниця розповідає, в Італії була вперше. І від країни, і від фестивалю отримала купу приємних вражень. Проходив всесвітній фестиваль. Називається «ОНЕСКО ОНЕ ВОРД – Одне небо, один світ». В цей день багато країн запускають кайти в підтримку миру. І нас туди запросили представляти Україну. Це було у місті Споторно, а інша частина дівчат поїхала до міста Філоніо, це було в Італії. Вражень дуже багато, але так вийшло, що оці 3 дні, да і нам і так сказали, що 3 роки, як в Італії вже нормального вітру, нема. Тому наші змії трошки були вередунами, не дуже хотіли вони літати. Та все ж свого повітряного змія у вигляді панди українським учасникам вдалося запустити в небо, навіть у безвітряних умовах. Хочу сказати дякую всім, хто мене підтримував. Моя сім'я, мої друзі, моя школа, навіть моя вчителька за мене дуже так вболівала. Це було дуже приємно. І асоціації свої також дякую, вони дуже гарно все організували. Це було дуже так багато відчуттів різних, емоцій, ціла купа. Це були приємні знайомства з різними людьми. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.